Налагодження транскордонної співпраці – це стало головною метою зустрічі делегації голів громад Верховинщини із своїми колегами у Румунії. Таке співробітництво є важливим для прикарпатських громад, адже в рамках децентралізації вони отримали широкий доступ до фінансових ресурсів, кажуть експерти. Розвиток прикордонних територій, що Румунії, що Польщі, що Угорщини, показав, наскільки є ефективне транскордонне співробітництво і наскільки ця можливість розвитку території дається завдяки залученню додаткових ресурсів з Європейського Союзу. Ми зараз в пошуку партнерів, ми шукаємо ті ресурси, які би дали можливість розвиватись нашим територіям. Співпрацю з прикарпатськими громадами в Румунії активно лобіює місцевий союз українців. Його очолює Микола Мирослав Петрецький, який одночасно є депутатом парламенту Румунії. Одним із ключових аспектів такої співпраці є відкриття нових пунктів пропуску між Україною та Румунією. Реалізацію цього проекту було розпочато близько 5 років тому, проте станом на сьогодні він призупинений. Це один з найголовніших проєктів для Русполян і для долини Рускове, там, де проживає найбільше українських українців з Румунії. Ми там говоримо про третину українців, які живуть в 3 українських селах, для яких єдиний вихід, якщо хочете, до України, це був цей пункт перетину. Голови румунських сіл кажуть, на рівні громад співпраця з Україною є достатньо ефективною і в культурній, і в економічній сферах. Проте не вистачає активізації прикордонного руху. У нас контакти нормальні, ми то з українцями, але там на горі то щось не йде. У нас перехід, це перше, не можете казати, бо там у нас лише теса нас все обок, українці або українці. Та не можна, там одна планета, то й друга планета. Питання відкриття пункту пропуску на румунсько-українському кордоні біля Верховинського району зараз є ключовим, каже народний депутат Юрій Соловей. Діалог щодо цього ведеться уже кілька років, проте румунська сторона поки не реагує на це належним чином. В парламенті країни це питання, зокрема, лобіює Союз українців Румунії. Не менш важливим, наголошує нардеп, є розвиток транскордонної співпраці. В Україні, в українському бюджеті вперше у 2018 році були закладені кошти для реалізації спільних проєктів транскордонного співробітництва. Ми тільки розпочали цей шлях, щоб вже у 2019 році за рахунок програм транскордонної співпраці значно посилити цей напрям і в майбутньому вийти на той рівень, який сьогодні працює Румунія, Польща чи Угорщина. По завершенні переговорів українська делегація мала можливість побувати на службі Божій біля Сігету, комуни, де переважно більшість складає українське населення. Українці по обидва боки кордону сподіваються на відкриття пункту пропуску на Верховинщині. Для продовження переговорного процесу обіцяє зробити усе можливе і народний депутат Юрій Соловей. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».